Знаєш, що мене завжди найбільше дивувало в історії науки? Навіть не знаю. Її непередбачуваність. І це теж? Але уяви ситуацію. Що, якщо сама біологія, яка дозволяє генію осягнути будову буквально всього Всесвіту, вона ж фізично робить його абсолютно сліпим до політичної реальності, до того, що розгортається прямо перед його носом? Це звучить як такий собі класичний парадокс. От саме так. Здається, якщо людина здатна розробити якусь глобальну концепцію розвитку людства, то вона має так само легко, буквально клацанням пальців, розбиратися в етиці, соціальних процесах чи інтригах імперій. А на практиці ми бачимо зовсім інше. Абсолютно протилежне. І знаєш, це дуже глибока і водночас суперпоширена когнітивна ілюзія. Людям просто психологічно комфортно вірити в таку собі універсальну мудрість великих людей. Тобто якщо розумний в одному, то розумний у всьому. Саме так. Існує підсвідоме бажання бачити генія як таку монолітну, бездоганну фігуру, яка має рацію абсолютно в усьому. Ніби високий інтелект автоматично генерує моральну та політичну безпомилковість. І саме цей красивий, але дуже небезпечний міф ми будемо руйнувати в нашому сьогоднішньому розборі. Отак. Матеріал у нас сьогодні просто неймовірний. Згодна. У центрі уваги в нас надзвичайно неординарний матеріал. Це есей під назвою «Етнополітичне питання малоросійськості Вернадського». І головна місія цього глибокого занурення – дослідити дуже складні питання. Як найбільші уми стають інструментами в руках тоталітарних машин. Так. А ще чому геніальність ніколи, просто ніколи, не гарантує наявності етичного компасу? І, мабуть, найамбітніше питання нашого дослідження – матеріалу. Кому насправді належать великі ідеї майбутнього, такі як освоєння космосу та подолання смерті? Слухай, але перш ніж ми підемо далі, варто одразу проговорити один критично важливий момент щодо самого джерела. Звісно, про політичний контекст. Саме так. Нашим слухачам треба розуміти, що цей есей не є якимось нейтральним сухим історичним нарисом. Він містить гостро виражену політичну та антиімперську позицію автора. Особливо в питаннях сусідньої держави та її методів поглинання інших культур. Власне. І наша задача під час цього розбору – не ставати на чиюсь політичну сторону чи виступати суддями. Ми тут суто для того, щоб розібрати саму механіку ідей. Тобто проаналізувати аргументацію. Точно. Подивитися на історичні події через філософську оптику, яку пропонує автор цього тексту. Абсолютно підтримую. Ми просто препаруємо концепції, щоб зрозуміти, як вони працюють. Тож логічно розпочати з постаті, яка винесена в заголовок Володимира Вернадського. Навколо цього імені завжди точилися палкі суперечки. Так, його ж часто записують до прихильників імперського мислення. Але що цікаво, есей починає з дуже несподіваного розмежування між сином і батьком. Це ніби дві абсолютно різні парадигми в межах однієї родини, так? Давай розберемо сина. Георгій Вернадський – це розмежовування є фундаментальним для розуміння всього контексту. Син науковця описується автором як свідомий і цілком переконаний творець ідеології євразійства. А що це взагалі означало на практиці в той час? Ця теорія розглядала імперію як пряму спадкоємицю не лише Київської Русі, а й величезної Монгольської імперії. І головною метою такого наративу було повне нівелювання європейського вектору розвитку України. Ого! Тобто історична концепція тут перетворюється на зброю? 100%. Вона стирає ідентичність і стає інструментом для легітимного поглинання нації імперським центром. І Георгій робив це абсолютно свідомо. А коли мова заходить про самого Володимира Вернадського, батька, постать світового масштабу, текст пропонує набагато складнішу оцінку. Так, він не описується як якийсь ідейний зрадник. Радше як конформіст. І знаєш, для пояснення цього конформізму наводяться 3 дуже цікаві причини. Давай почнемо з першої. Перша – це банальна соціальна норма. Людина народжується і формується в часи глибоко вкорінійної імперії. Він сприймає цей ландшафт як єдину можливу реальність. І просто не бачить сенсу його радикально деконструювати. Це така класична реакція адаптації до домінантного середовища. Ага, але друга причина, як на мене, набагато цікавіша. Це його фокус на майбутньому. Вернадський же був футуристом від науки. Отак. Він мислив категоріями біосфери, ноосфери, тобто еволюції розуму в планетарному масштабі.
І такий телеологічний підхід, коли вся твоя увага спрямована виключно на глобальну кінцеву мету, змушує людину ігнорувати минуле. Для нього пошук справедливості в архаїчних історичних конфліктах виглядав просто як марна трата енергії, яка гальмує еволюційний рух вперед. Звучить логічно з точки зору вченого. А третя причина – це ностальгія за спадщиною Русі, яка вже була повністю привласнена мітрополією. І це породжує величезний когнітивний дисонанс. Коли відбувається культурна колонізація, людина поступово починає дивитися на власну історію через призму чужого наративу, буквально очима загарбника. І тут, знаєш, ми підходимо до найцікавішого – до того, як автор тексту пояснює це через біологію. О, я дуже чекала цього моменту. Якщо взяти таку аналогію з комп'ютерним процесором. Давай. От коли він завантажений на 100% прорахунком глобальної моделі розвитку Землі, у нього буквально не залишається оперативної пам'яті на обробку якихось локальних соціальних конфліктів. І ця механіка підтверджується нейробіологією. Текст апелює до таких понять, як когнітивна економія та нейропластичність. Тобто мозок оптимізує процеси. Усе зводиться до того, що людський мозок – це орган, який споживає просто колосальну кількість енергії. Щоб сформувати нові нейронні зв'язки, для осягнення тієї ж концепції неосфери потрібні величезні метаболічні ресурси. І мозок має межу своєї обчислювальної потужності? Саме так. Щоб здійснити такий прорив у фундаментальній науці, ця біологічна машина змушена відключати живлення від інших, менш пріоритетних для неї секторів. Вау! Тобто вибіркова сліпота – це не метафора, це реальний фізіологічний процес? Абсолютно реальний. Мозок генія просто перекриває доступ енергії до центрів, які відповідають за політичну чи там соціальну обізнаність, щоб пустити всі ресурси на наукове відкриття. 100%. Розум стає глухим до сигналів, які не відповідають його поточній надзадачі. Це багато що пояснює. Це дозволяє зрозуміти, чому видатні науковці можуть демонструвати абсолютну наївність у повсякденних чи суспільних речах. Вони можуть не знати якихось тривіальних фактів поза межами своєї експертизи. Тому що їхній мозок буквально жертвує цією інформацією заради когнітивної економії. От власне. Слухай, це все неймовірно захоплююче з точки зору біології, але я можу тут зупинитися і трохи посперечатися з цією логікою. Давай, мені цікаво. Тому що від біології ми неминуче переходимо до реальної історії, де такі от компроміси коштують життя мільйонам. Розумію, куди ти хилиш. Ну, от звучать так, ніби когнітивна економія – це ідеальне алібі. Мовляв, ця людина не винна в тому, що підтримувала тоталітарний режим, просто її нейронна мережа зекономила енергію. Дуже слушне зауваження. Чи не знімає це відповідальність за те, що імена цих геніїв потім десятиліттями слугують фасадом для виправдання репресій? Це дуже правильне питання, і есей насправді не оминає цю гостру проблему. Тут одразу згадується Костянтин Ціолковський. Який сам попереджав про таку небезпеку, здається. Точно. Він стверджував, що чистий холодний інтелект, якщо його повністю позбавити етичного компасу, неминуче перетворюється на інструмент для реалізації найнижчих амбіцій влади. Тобто розуміння біологічної природи сліпоти геніїв не є індульгенцією. Абсолютно ні. Це не виправдання. Есей називається швидше діагностичною відзнакою. Цікавий термін. Тобто ми констатуємо факт хвороби, але не кажемо, що ця хвороба – це щось нормальне чи хороше. Саме так. У тексті є дуже жорстка і виразна теза. Не можна знецінювати наукові прориви геніїв, але категорично не можна поклонятися грязі, що була в них під ногами. О, це сильно сказано. Романтизація їхніх соціальних чи етичних помилок створює в суспільстві вкрай небезпечну ілюзію. Вона породжує таку думку, ніби шлях до великого майбутнього чи наукової досконалості може пролягати через компроміси з нечистотою. Через моральні поступки перед диктатурою. От саме це. І знаєш, щоб закріпити цю думку, джерело переходить від персональних історій до глобальних історичних паралелей. Так, там розглядаються ситуації, коли тактичний компроміс призводить до стратегічної катастрофи. Наводиться приклад Богдана Хмельницького та Переяславського договору 1654 року. Есей трактує це як суто тактичний військовий союз, укладений під шаленим тиском обставин.
Подібно до того, як гетьман укладав союзи з Османською імперією чи іншими державами. Ага. Але ж ця короткострокова військова хитрість мала багатовікові глибоко трагічні стратегічні наслідки. Це правда. А інший потужний приклад із тексту – це дипломатична гра Сталіна після Другої світової війни. Пам'ятаєш, коли він вибив окремі місця в ООН для Української та Білоруської РСР? Отак. І на перший погляд хтось міг би інтерпретувати це як якесь визнання суб'єктності. Але автор есею деконструює цей міф просто вщент. Він показує, що це була виключно цинічна ширма. Тоталітарна система створила ілюзію міжнародного представництва тільки для того, щоб математично збільшити кількість своїх голосів в ООН. І легітимізувати збереження жорсткого контролю над Східною Європою. Це чистої води ілюзія суверенітету, яка обслуговує імперію. Ну от, якщо підсумувати цей блок, генії часто помиляються через нейробіологічні обмеження, а їхні тактичні компроміси перетворюються на історичні трагедії. І це підводить нас до одного дуже радикального запитання. Якого саме? Якщо ці видатні постаті були настільки проблемними, якщо вони працювали на систему, яка знищувала їхню ж ідентичність, чи не простіше сьогодні просто від них відхреститися? А й справді, віддати цей інтелектуальний спадок тим імперіям і будувати власну історію виключно на бездоганних, кристально чистих фігурах, які ніколи не йшли на компроміси. Звучить спокусливо, але автор есею виступає категорично проти такого підходу. Чому? Відмову від власних видатних умів лише через те, що вони працювали в імперському контексті, він прирівнює до добровільної інтелектуальної капітуляції. Ого. А згідно з його баченням історії, щойно нація капітулює на полі ідей та культурної спадщини, військова та політична капітуляція стає лише питанням часу. Знаєш, це мені нагадує історію з рейдерським захопленням. Цікава аналогія. Як саме? Ну, от уяви компанію, яка створила геніальну технологію. Приходить рейдер, силою або якимось економічним шантажем, заганяє найкращих інженерів цієї компанії у свій гараж і змушує працювати на себе. Ага, і що далі? А потім компанія каже, ну, раз ці інженери сиділи у вашому гаражі, то і вся їхня технологія тепер належить вам. Абсурдно звучить, згоден. Але ж факт фізичного перебування інженера в умовах примусу не робить результати його праці законною власністю того, хто цей примус створив. Точно. І саме тому цей інтелектуальний спадок необхідно юридично, культурно і концептуально повертати додому. У тексті наводиться цілий ряд таких постатей, які підлягають деколонізації. Той самий Костянтин Ціолковський, фундатор космонавтики, походив із козацького роду наливайків. А Тарас Шевченко? Імперські наративи ж завжди намагалися його привласнити або маргіналізувати. Так. Використовуючи аргументи, мовляв, він писав свої щоденники російською мовою, жив у Петербурзі або мав там столичних друзів, які допомагали викупити його з кріпацтва. Що там згадується Григорій Сковорода та Кирило Розумовський. Але чому всі ці люди опинилися в імперських центрах? Текст це дуже чітко пояснює. Це точно не був їхній усвідомлений цивілізаційний вибір чи прояв якоїсь там генетичної симпатії до метрополії. Ні, це був прямий наслідок цілеспрямованої політики знищення. Коли на їхній батьківщині всі інституції, університети та можливості для розвитку були просто випалені або заборонені. Вони фізично були змушені йти туди, де залишався хоч якийсь простір для реалізації їхнього потенціалу. Тому процес деколонізації полягає не у відкиданні цих імен, а в їхньому очищенні від імперського впливу та пропагандистських нашарувань. Але знаєш, тут виникає ще один парадокс, який логічно випливає з цього тексту. Що ти маєш на увазі? Як бути з мовою? Адже сам автор есею визнає, що в певних комунікаціях досі використовує мову сусідньої держави-агресора. Справді, як це співвідноситься з ідеєю тотальної деколонізації? От і я про те ж. Звучить як протиріччя. Як можна боротися з імперією, використовуючи її ж інструментарій? Автор пояснює це через призму дуже жорсткого прагматизму інформаційної війни. Мова в цьому конкретному контексті розглядається не як ознака культурної приналежності. А як що тоді? Виключно як зброя. Мета такого використання – перенести поле інтелектуальної та інформаційної битви прямо на територію супротивника. Тобто достукатися до інших поневолених народів чи якихось зовнішніх аудиторій? Саме так.
пояснити їм суть колоніальної проблеми зрозумілими для них кодами, зберігаючи при цьому власну культуру в безпеці. Завдання полягає в тому, щоб вибити фундамент з-під імперських зазіхань на привласнення чужої історії ще з часів Київської Русі. І ця боротьба за спадщину реально вражає своїми масштабами. Але найцікавіше починається тоді, коли есей переходить від боротьби за конкретних людей до боротьби за глобальні філософські ідеї людства. Отак, виявляється, об'єктом привласнення стали не лише території чи генії. А й самі мрії про майбутнє. Зокрема, філософія космізму та імморталізму, тобто подолання смерті. І тут текст руйнує один із найбільших міфів. Міф про те, що філософія космізму є суто локальним, російським винаходом. Отак. Творцем цього так званого російського космізму прийнято вважати Миколу Федорова. До речі, есей наводить дуже інтригуючу біографічну деталь про нього. Яку саме? Федоров, імовірно, був нащадком знатного роду Рюриковичів-Гагарінів, чиї споконвічні землі колись давно були похлинуті розростанням імперії. Вау, як все переплетено. Але ключова думка матеріалу в іншому. Космізм – це точно не чиясь національна монополія. Це загальноцивілізаційне, глибинне прагнення всього людства. І есей прослідковує еволюцію цієї ідеї буквально крізь віки. Це не щось таке, знаєш, винайдене в 19 столітті. Згадується навіть античний міф про Прометея, який кинув виклик богам заради прогресу. Ідея воскресіння в християнстві туди ж. А Рене Декарт, він же цілком серйозно мріяв про досягнення медичного безсмертя. А Бенджамін Франклін – людина епохи просвітництва. Він не лише проводив свої відомі експерименти з електрикою, він висловлював ідеї дуже близькі до сучасної кріоніки. Серйозно? Так. Він сподівався, що наука майбутнього зможе його законсервувати і згодом повернути до життя. Оце так мізіонер. Там ще згадується філософ Кондорсе та письменник Артур Кларк із його візіями злиття свідомості та машини. Це блискуче доводить, що думка про вихід за межі біологічної смерті пульсувала в найяскравіших умах століттями по всьому світу. І щоб підсилити цей контраст, автор порівнює дві концептуальні моделі ставлення до простору і свободи. З одного боку наводиться приклад американської мрії про безмежний простір, Яка ідейно спиралася на філософію трансценденталістів, таких як Ральф Волдо Емерсон та Генрі Девід Торо. Ця мрія про постійне розширення горизонтів органічно резонує зі справжнім космізмом. А з іншого боку описується імперська матриця сусідньої держави, Яка, за словами автора, генерує лише безмежне рабство в межах кордонів плоті та держави. Її мета – не вихід у незвідане, а максимальний контроль над тим, що вже існує. І ця філософська різниця, мені здається, просто блискуче пояснює найбільший парадокс радянської космонавтики, який розбирається в тексті. Розкажи. От тоталітарна система десятиліттями використовувала космос як свій головний пропагандистський бренд. Але коли дійшло до справжнього виклику, вона панічно злякалася реалізовувати суть космізму. Автор наводить хрестоматійний історичний приклад щодо цього. 1969 рік. Програма «Аполлон». Сполучені Штати здійснюють висадку на місяць і виграють найпрестижніший етап космічної гонки. І як реагує Радянський Союз? Замість того, щоб прийняти виклик і рухатися далі, наприклад, до Марса, вони дуже швидко згортають власні амбітні місячні проекти. Закривають програму створення надважкої ракети Н-1, І концептуально відступають. Уся їхня подальша космонавтика зводиться просто до орбітальних станцій «Салют», пізніше «Мир». тобто вони буквально замкнулися на низькій навколоземній орбіті. Згідно з логікою есею, це відбулося не лише через брак фінансів чи технологічне відставання. Ні, це був глибинний філософський страх перед справжнім космосом. Саме так це інтерпретується в джерелі. Справжній космізм і прагнення до безсмертя вимагають звільнення. Вони потребують подолання тлінної, примітивної матриці суспільного контролю. А тоталітарна імперія є ентропійною системою. Тобто такою, що за своєю природою тримається виключно на страху, обмеженнях і взагалі спрямована на розпад. Така система органічно не здатна витримати концепцію справжньої свободи духу і тіла, бо вихід у безмежність просто руйнує саму ідею державного кордону та поліцейського нагляду.
Орбітальна станція для них – це зрозумілий концепт. Це просто ще одна лабораторія під контролем партії, просто винесена трохи вище в атмосферу. А от політ у глибокий космос вимагає зовсім іншого рівня цивілізаційної свободи. Це змушує подивитися на всю історію освоєння космосу під абсолютно новим кутом. Виходить, щоб людство змогло зробити наступний великий крок у безмежність, суспільство має бути вільним зсередини. І автор робить з цього глобальний висновок. Ідею космізму необхідно звільнити від імперських пут і повернути її всьому вільному світу. Це має стати фундаментом для нового цивілізаційного полюса, який буде надихати людство не ідеями домінування та контролю, а прагненням до духовно-інтелектуальних проривів. Знаєш, якщо звести всі лінії цього масштабного розбору докупи, ми отримуємо дуже складну, багатовимірну картину історії. Вона показує, що людський мозок, навіть такий геніальний, як у Вернадського чи Циолковського, має свої фізіологічні межі. І ця вибіркова сліпота робила великих науковців інструментами в руках тираній. Але головний висновок із проаналізованого джерела полягає в тому, що їхня помилковість не є приводом віддавати їхній спадок колонізаторам. Абсолютно. Інтелектуальна спадщина вимагає ретельної деколонізації, повернення історичної правди та звільнення від пропагандистських міфів. І, говорячи про майбутнє та повернення історичної правди, Отак. У самому кінці тексту є одна надзвичайно смілива, просто футуристична деталь, пов'язана з тим самим Володимиром Вернадським. автор висуває гіпотезу про те, що в досконалому суспільстві майбутнього можна буде використати технології. Так звані інтелектуально-нейронні матриці. Ідея просто зносить дах. Вона полягає в тому, щоб завантажити свідомості геніїв минулого повну, неспотворену цензурою картину світу. Тобто надати цьому великому розуму всі ті історичні факти, які імперська система від нього приховувала. Щоб він міг осягнути їх, зробити правильні висновки і самостійно подолати свої колишні когнітивні сліпі зони. І це залишає неймовірно широкий простір для уяви для всіх нас. Нашим слухачам буде цікаво уявити таку ситуацію. Якщо припустити, що сучасні нейромережі або штучний інтелект найближчим часом зможуть повністю симулювати архітектуру мислення великих вчених, І в цю симуляцію буде завантажено абсолютно всі приховані сторінки історії. чи можна було б поспілкуватися з таким очищеним, повністю звільненим розумом Вернадського? І які поради для побудови майбутнього він дав сучасному світу, коли б його геніальний процесор вперше увімкнувся без жодних обмежень? Коли б він побачив реальність такою, якою вона є насправді. Залишається лише обдумувати ці питання, дивлячись у безмежне нічне небо.